У Львові запрацювало почесне консульство Республіки Індонезія. Це стане значним кроком для поглиблення економічно-торговельної співпраці. Посадовці Львівської облдержадміністрації обговорили з надзвичайним та повноважним послом Індонезії і потенційний розвиток співпраці країн у галузях освіти, культури та туризму. Працюватиме у цьому напрямку почесний консул Індонезії в Україні Андрій Іонов. Я прикладу всі зусилля для того, щоб розвивати так звану економічну дипломатію, що Індонезія для мене є прикладом того, як країна, в якій більше 500 народностей, які мають 500 мов, об'єдналися всі завдяки загальній індонезійській мові. Це є приклад того, як загальна національна мова може об'єднувати і створювати націю. І тут нам, українцям, є подивитися це на це як на приклад. Мені дуже приємно, що така країна відкриває консульство на Львівщині. Саме що Андрій Борисович буде представляти цю велику країну у нас в регіоні. Ми знаходимося далеко один від одного на карті, але такі кроки по відкриттю консульств і по поглибленню економічної співпраці – це перші кроки, які мають бути здійснені. Консул already explained. Свідченням творчості людей, які тут мешкають, є те, що тут розвивається IT-промисловість, автомобільне, військове виробництво. Також географічне положення самої області біля кордону з Європейським Союзом робить місто і область стратегічним центром для економічного розвитку, торговельної та культурної співпраці. Додамо, що це вже 21-ше за рахунком консульство у місті, включаючи генеральні. Працюватиме почесне консульство Індонезії у Львові за адресою вулиця Коперника, 1.